Безпекову стратегію громади напрацювали представники громадської організації «Хмельницька ініціатива». На які аспекти звертали увагу і як наявність цієї стратегії допоможе гарантувати безпеку у нашій громаді, розпитаємо в ефірі програми «Віч-навіч». Вітаю вас, глядачі, та представляю наших гостей. Це голова громадської організації «Хмельницька ініціатива» Олег Черненко та менеджер проєктів цієї громадської організації Артур Кокаревич. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю. Отож, навесні ми з вами зустрічалися, говорили про старт цього проєкту, тепер вже можемо говорити про результати. Нагадайте, яку мету ставили перед собою, взявшись розробляти ось цю безпекову стратегію? Ми хотіли зібрати докупи всю інформацію, яка стосується безпеки в громаді, і якось це прописати, зібрати в один документ, щоб у разі настання якихось кризових ситуацій, ну, там, знали, як діяти, і навпаки, наперед, певні ресурси спрямовували на те, щоб запобігти тим чи іншим якимось ризиковим ситуаціям в нашій громаді. Угу. Наскільки я знаю, тоді ми говорили про те, що подібних стратегій немає ні в містах, ні в громадах України. Наскільки важливо, щоб вони були, і наскільки це дійсно може підвищити безпеку в громадах? Насправді це дійсно дуже актуальним є, особливо в наш час, коли є дуже багато безпекових викликів в громадах, тобто коли ми говоримо і про пандемію COVID, і про військову агресію на Сході, і про різні там соціальні виклики, які є в громадах. І, звичайно, такі безпекові стратегії, вони можуть дозволити, по-перше, скоординувати правильно дії органів влади, тобто при настанні якихось певних там небезпечних ситуацій в громаді, також вони можуть допомогти правильно діяти людям, які проживають в цій громаді, тобто як, який алгоритм дій при настанні тої чи іншої небезпечної ситуації. Крім того, ще одним актуальним аспектом цієї діяльності є те, що ми знаємо, що пройшла децентралізація, тобто громади, вони змінилися. Тобто, якщо раніше там це була одна територія, одна кількість мешканців, зараз це вже ну, там, зовсім інша територія і, відповідно, зовсім інші виклики. Тому що, наприклад, там раніше могли там, ну, ми не так звертати увагу на якусь там діяльність, наприклад, там сільськогосподарського і, там, да, там, призначення, наприклад, тому що... Ну, це якщо про нашу громаду Хмельницьку. Так, так. Тому що ми, ну, фактично були як місто, то зараз до нас доєдналася вже там сільська територія. Відповідно, є якісь нові виклики там, наприклад, в цій сфері. І таких прикладів може бути багато, і, звичайно, їх потрібно систематизовувати і розуміти, як з ними працювати. В принципі, заради цього і була ця діяльність, тобто в нас, ну, вона запроваджена. З ким співпрацювали, формуючи цю стратегію, і коли аналізували, на що звертали увагу, на які аспекти? Ми залучили сюди представників поліції, представників ДСНС, представників там, безпекових структур, які працюють в нашій громаді. Тобто це там, громадське об'єднання теж, які займаються безпекою в громаді, і громадських організацій. Тобто, щоб це був погляд з різних боків, також запросили представників міської ради, які в нас теж є управління з надзвичайних ситуацій, от, яке займається якраз цими питаннями. Тому ми всі разом сіли, обговорили, що які в нас є внутрішні ризики, які в нас є зовнішні ризики. Тобто не все ж від нас залежить. Ми чудово знаємо що цю інформацію, що є там різні склади військові, там, і вони також є поруч з, нашим, з нашою громадою. Це зовнішні ризики, які ми в громаді ну, от самі не можемо ніяк врегулювати. Тобто ми можемо тільки від цього якимось чином убезпечитися, або придумати план дій. Ну, от, чи якісь внутрішні ризики, от, наприклад, перекриття дворів блоками. От зараз виявилося, що це поки що найбільший ризик безпекою, який є, це от перекриття самовільне у дворах тими блоками, коли не може під'їхати ні пожежна, ну, швидко під'їхати. Ні пожежна, ні швидка, ні якийсь інший екстрений транспорт. От, тому важливо було, щоб всі висловили свою думку, щоб, тому що ми виступали як модератори процесу, ми не можемо щось нав'язати, тому що, по-перше, ми в цьому глибоко не розуміємося, а по-друге, це так не працює, з огляду, як формуються різні документи, потрібно зібрати думки різних людей. Отже, ми з ними поспілкувались, потім прорейтингували ці проблеми за самими ризиками, за їхньою нагальністю, тобто наскільки от вони можуть настати в громаді. І також подивилися, які яка кількість ресурсів іде на який ризик найбільше. Тобто, там, умовно, пандемія COVID забирає там, чи не найбільше ресурсів з тих, що в нас є, якраз це на її на подолання. Момент, так, на даний момент. І вона от в рейтингу, знову ж таки, ризиків там перші місця посіла.
От тому ми це розглянули. Ми сформували такий дуже короткий документ, тому що це стратегію самою назвати важко, тому що стратегія пишеться довго, і тут у нас немає поки що ресурсу, щоб написати цілу стратегію, але ми цей документ передамо. Це концепція стратегії, скоріше так можна. Можливо, буде наступний потім. Так, так. Ми покажемо міській раді, що таке може бути. Тобто вони, якщо захочуть, вони самі можуть організувати цей процес і відповідно сформувати документ, за яким далі будуть працювати. Угу. Давайте більш детально зупинимося на цих моментах, які виявили під час аналізу. Впевнена, що є і позитиви, які виявили, і такі слабкі сторони. Давайте і про ті поговоримо. Власне, трошки розповім про саму структуру, тобто того, що ми робили. У нас відбувалися, як вже сказав Олег, зустрічі з представниками різних управлінь, там були і представники різних органів, тобто там теж сам поліція, ДСНС. Тобто на цих зустрічах, по-перше, ми визначали, які є ризики, тобто які є потенційні ризики безпекові. Їх ми розподілили на декілька підпунктів, тобто це внутрішні, зовнішні ризики. Як вже сказав Олег, дійсно є проблематика, яка стосується безпосередньо і формується безпосередньо в громаді, є, яка від нас не залежить. Той самий, наприклад, там транзитний транспорт. Mm-hmm. Якщо ми говоримо там, коли перевозять, наприклад, якісь небезпечні речовини там або там на залізничній дорозі, в випадку якоїсь аварії, тобто це є небезпека безпосередньо для громади, але це є не внутрішній, а зовнішній ризик. Так само, якщо там, наприклад, зараз все більшої актуальності набувають природні катаклізми. Тобто, ми бачимо, що, наприклад, відбувалося там влітку, коли у нас там за годину могла випасти там місячна кількість опадів, то це не залежить від громади, ми не знаємо, тобто, коли це станеться, і ми не можемо цьому, якби, протидіяти, але ми маємо розуміти, що такий ризик, він присутній, і ми маємо розуміти, як при ньому діяти, як мають служби безпосередньо співпрацювати між собою, як мають там населення співпрацювати. Тобто там так само ми знаємо, там в Хмельницькій області там є наявна там Хмельницька атомна станція, да, там Нетішинська. Відповідно, вона не в нашій громаді, але ми розуміємо, що не дай Бог, якщо якась ситуація там негативно стається, це стосується нас безпосередньо там в першу чергу, скажімо так. Тому спочатку ми визначали ризик. Наступним етапом це було визначення потенціалу громади. Тобто потенціал, під потенціалом ми розуміли, де ми можемо знайти ресурси для того, щоб протидіяти цим ризикам, і як ми можемо об'єднати певні ресурси для того, щоб безпосередньо ми могли з цими ризиками працювати. Тобто до потенціалу ми віднесли три групи. Тобто це внутрішній, знову ж таки, потенціал громади. Тобто що є в нас безпосередньо в громаді. Це ми говоримо і безпосередньо про громадські організації, це ми говоримо про різні, про бюджет, наприклад, громади, що ми можемо там якусь частину з бюджету там виділяти там на вирішення тих чи інших там проблем. Це є якісь підприємства, там бізнес і так далі. Тобто там дуже широка кількість всього, що ми там передбачили. Наступне – це є там зовнішній потенціал. Тобто це є, знову ж таки, якісь, можливо, програми державні, де ми могли би залучати кошти там на придбання, наприклад, там техніки якоїсь. Да, там. Це може бути, там, знову ж таки, там грантова діяльність. Це залучення інвесторів до вирішення якихось, можливо, проблем, які є присутні в громаді. Тобто це те, що є за межами громади. І наступне – це є безпосередньо ресурси, які є в ось цих органів, які безпосередньо працюють з безпекою. Тобто це там поліція, ДСНС, Національна гвардія і так далі. Тобто що мають вони безпосередньо і як вони можуть ще більше скоординувати свою діяльність і посилити безпосередньо своїми ресурсами те, щоб такі, для початку превентивна, щоб робота, щоб взагалі в нас не виникало. Можливо, не потрібно дуже великих ресурсів, правда? Просто десь змінити в чомусь роботу, так, співпрацю. Так. А на щось, дійсно, потрібно десь скоординувати діяльність. Особливо ковід, він продемонстрував те, що наскільки було важливо, щоб служби, які безпосередньо з ним мали до нього відношення, щоб вони якісно координували свою роботу, тому що це, насправді, і економило ресурси, а часто зберігало життя людей. І ще був третій компонент, я думаю, Олег про нього трошки детальніше може розповісти. Я ще хотів розповісти якраз про позитив саме. Позитив перший – це, що казав Артур, що у нас
була вже налагоджена співпраця між органами. Тобто от під час ковіду, на жаль, негативна ситуація, але сталася позитивна ситуація. Всі ці органи гарно співпрацювали, і ми побачили навіть під час цих зустрічей, що вони розуміють один одного там, співслова, і також у них немає от такого бачення, що ми все зробимо, дайте нам коштів. Тобто вони бачать, де можна долучити ресурси, де можна взяти десь зовні їх, що це не зводиться до того, що там дайте нам з бюджету кошти, або нам не вистачає коштів. Тобто всі розуміють, що бюджети досить обмежені, що ми не самозаможна країна, не самозаможне місто, як би ми не старались. Тому потрібно шукати якісь зовнішні ресурси. І, в принципі, ось в цьому є позитив, тому що коли приходиш і працюєш от службовцями, які кажуть тобі, що от дайте нам гроші, ми все зробимо, це дуже неконструктивно. А тут люди підійшли з конструктивом і якраз вирішили це питання. Третій аспект – це було безпосередньо поєднати, тобто ці ризики і цей потенціал. Угу. Тобто, коли ми визначали, рейтингували, тобто фактично по важливості того, що є найбільш актуальним для громади, тобто які є найбільш актуальні ризики, і де ми можемо знайти фактично потенціал до того, щоб вирішити тобто ці проблеми. Тобто ми займалися, об'єднували, скажімо так, ці ресурси для вирішення цих проблем. Тобто після цього у нас, виникла, скажімо так, картинка того, дійсно, де ми зараз перебуваємо, тобто після того, як ми провели ось цих, три таких, скажімо так, сесії, в нас виникла така цілісна картинка того, де ми зараз перебуваємо, що нам потрібно підсилити, де ми можемо брати для цього ресурси. І, власне, це є дуже гарною передумовою для того, щоб дійсно в перспективі створити це як стратегію повноцінну, тобто безпеку, як повноцінний документ, тобто в якому би ми дійсно могли побачити от всю картину. І головне, для чого потрібні взагалі такі документи, знову ж таки, коли ми говоримо там про там фінансування теж саме якесь додаткове. Коли у вас є розроблена там такий документ, як безпекова стратегія, звичайно, буде простіше залучати там кошти там від тих самих там грантодавців або від тих або залучати тих самих інвесторів, тому що насправді, коли ми говоримо про безпеку і там інвестиції, наприклад, в громаду, це один насправді з головних аспектів. Дуже часто інвестори дійсно вони спочатку дивляться на те, чи дійсно безпечно в громаді, тобто чи вони ж вкладають свої кошти, тобто ми маємо це розуміти, і вони мають розуміти, чи не станеться, не дай Бог, якоїсь ситуації, що вони ці кошти втратять. Тобто це дуже важливий аспект, на який, на жаль, ми дуже часто не звертаємо уваги. І дійсно ця діяльність, яка в нас була, тобто ось ці фасилітаційні сесії безпосередньо з цими людьми, вони, це такий, я б сказав, перший крок до розроблення дійсно повноцінної стратегії громади. Ну і такою частиною масштабною цього проекту було те, що ви досліджували ковідні протоколи, так? І розкажіть про цей аналіз, для чого це робили і що він виявив? Так, ми досліджували ці протоколи дій в умовах пандемії, дивились їх на предмет того, чи наскільки були враховані інтереси усіх верств нашої громади, чи вони там когось не позбавляли певних прав і обмежень, і чи можна було цього уникнути, найголовніше. Але ми зрозуміли, що подивитися самі протоколи – це лише частина маленька дослідження, воно буде дуже суб'єктивним насправді. Тому ми за підтримки міської ради запустили опитування онлайн для мешканців громади, в якому прийняли близько 600 з хвостиком мешканців. Mm-hmm. Воно не є репрезентативним, тому що це добровільне, там немає якоїсь вибірки, але люди нам досить активно відповідали стосовно тих чи інших обмежень, якими вони зіткнулися, наскільки вони оцінювали, наскільки ефективно працювала міська рада під час пандемії, скільки ефективно комунікувала. Це дуже важливий момент. І також ми ще додатково провели інтерв'ю з ключовими, гравцями, якраз під час, які працюють під час пандемії. Тобто це були представники депутатського корпусу, там очільники бюджетної та економічної комісії, також керівники управління, які найбільше стикалися з ковідом, на яких найбільше лягала ця робота. І також заступником міського голови від відповідного напрямку. І ми дізналися, що, на їхню думку, було вдалим, що не вдалим, що варто змінити. І теж дізналися, що вони зараз
паралельно теж проводять таке дослідження, тому що ну, на момент нашої роботи вони готувалися до цієї хвилі, яка вже зараз у нас розпочалась, і вони теж ну, з'ясовували для себе, які моменти можна покращити, чого можна не робити, що неефективно. Угу. От і тому це якраз вийшло дуже доречним та комплексним дослідженням. А що, власне, показало дослідження, от саме опитування, про що говорили люди? Ну, насправді, декілька цікавих моментів стосовно опитування. По-перше, дуже багато людей, тобто, відрізнялися їхні думки, скажімо так. Одні люди та, там, підтримують повністю там, впровадження обмеження, наприклад, на території громади. Інші, ну, навпаки, да, там кажуть, що занадто суворі, скажімо так, обмеження. Що порадувало, це те, що більшість людей, в принципі, задоволені комунікацією з владою. Тобто більшість опитуваних говорили про те, що, в принципі, вони мають канали комунікації, тобто вони розуміють, де можна запитати те чи інше питання, де отримати консультацію. Тобто це з позитивного моменту, і це, насправді, дуже важливо в таких ситуаціях. Багато, більшість людей знає, яку підтримку можна отримати від міської ради, яку від безпосередньо вже державної влади. Але при цьому відсоток людей, які звертались за такою підтримкою, він є дуже низьким. Тобто це, напевно, що говорить про два аспекти. По-перше, що, можливо, підтримка є не надто такою, що може зацікавити, тобто з однієї сторони. З іншої сторони, можливо, механізм отримання цієї підтримки, він є там не надто простим. І, ну, тобто це такий важливий момент. Багато людей звернуло увагу на те, що дійсно, не дивлячись, що в нас от, там впроваджуються якісь карантинні обмеження, але крім того, що їх впроваджують, важливо ще слідкувати за їх виконанням, тому що ми знаємо, що там у нас і масковий режим, там ще якісь речі. Да, воно впроваджено, але ну, будемо відвертими, не завжди воно виконується так, якби воно мало бути, ну, якби воно мало виконуватись. Також багато громадян, там були питання, які пов'язані безпосередньо з медичною сферою. Тобто були цікаві пропозиції, тому що в нас були не тільки закриті питання, в нас були і відкриті, де люди могли там залишити свої коментарі, тобто із того чи іншого питання. Mm-hmm. І, ну, наприклад, як на мене, цікава була пропозиція створення реабілітаційного відділення на базі там чи інфекційної лікарні, чи міської лікарні. Тому що дійсно дуже багато людей вже після хвороби мають надзвичайно великі наслідки для свого здоров'я, і дійсно потрібно проходити певну реабілітацію після вже того, як вилікуваний ковід. І створення такого відділення, ну, як на мене, це дійсно дуже така цікава ідея, і, можливо, варто дійсно задуматись про те, щоб його створити. Також багато людей зазначало про важливість того, що підтримки, тобто тих ну, малозабезпечених людей, тобто пенсіонерів дуже часто, тобто це може бути розробка якоїсь, можливо, програми там, тобто підтримка мається на увазі там ліками, підтримка продуктами харчування, тобто з цим люди теж мають, ну, якби проблему. Цікаво подивитись також на портрет людей, які брали участь в опитуванні. В основному це були люди середнього або старшого віку, тобто можна стверджувати, що молодь, напевно, трохи стомилася, можливо, ми всі стомилися трохи, звичайно, від цієї пандемії, але ну, основна більшість людей це було 45 і плюс, тобто людей, які вибрали опитування. Більшість цих людей є найманими працівниками, але приємно, що і представники бізнесу, тобто там приватні підприємці, вони теж доволі активно брали участь в опитуванні. Загалом опитування показало, що багато є ще, скажімо так, напрямків і проблем, з якими варто працювати і які варто виправляти, але з іншої сторони і показало, що в принципі люди в більшості своїй ну, доволі позитивно ставляться до тих речей, які відбуваються в громаді, які стосуються безпосередньо протидії ковід і комунікації по цьому питанню. Мені здається, якби у всіх громадах України було проведено таке опитування, і органи і державної влади брали участь в цьому і брали до уваги побажання, то, можливо, дійсно і краще також була координація дій загальнодержавних прийняттів рішень щодо карантину і всього іншого. Стратегію розробили, ну, концепцію, так, презентували. Що далі? Ну, далі передаємо цю концепцію, передаємо дослідження.
І ну, чи це може продовжити цю роботу? Може, міська рада, або ми знайдемо ресурси знову ж таки на продовження цієї роботи. Ну, ми подивимось, але поки що там є основні такі тези, з якими можна працювати, основні моменти. От є вже група робоча, фактично створена. Тобто далі можна цю роботу продовжувати. Тут же наступний крок має зробити або міська рада, або ну, ми знайдемо на це ще якісь ресурси. Я вам дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Дякую, що завітали гості, що таку корисну інформацію розповіли. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму «Віч-навіч». Сьогодні ми спілкувалися про безпекову стратегію Хмельницької громади. Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.